Тим часом державна скарбниця худне, резервів залишилося трохи менше 10 мільярдів гривень, тоді як рік тому мали фінансову подушку понад 50 мільярдів. І такі темпи видатків, кажуть у Федерації профспілок, через чималий зовнішній борг, який постійно спустошує державний гаманець. Замість того, щоб займатися питаннями реіндустріалізації, це замість того, щоб на двосторонній основі, у будь-який спосіб, зробити все, аби врегулювати воєнний конфлікт на Сході, аби створити в країні новий інвестклімат, аби провести необхідні дії для розвитку кредитування малого і середнього бізнесу. Уряд продовжує брати кредити у Міжнародного валютного фонду, фактично створюючи нову піраміду.